Вітаю! На АТР «Час новин». Команда «Заман» підготувала для вас найактуальніші новини 6 серпня. Новопризначений директор заповідника Херсонес-Таврійський, протоієрей Сергій Халюта, офіційно склав свої повноваження. Священник був призначений директором національного заповідника рішенням губернатора Севастополя Сергія Міняйло минулого тижня. Проти цього рішення виступили наукові співробітники Херсонесу. Сьогодні вони мали організувати мітинг-протест. Проте через самовідвід протоієрея мітинг відмінили. Скандал действительно разгорелся большой и дошел до Москвы, и поэтому сегодня Севастополь, в частности музей-заповедник Херсонес-Таврический, посетил министр культуры Российской Федерации Владимир Мединский. Он встретился с руководством музея-заповедника, встреча была при закрытых дверях. Конечно, перед тем, как Мединский появился с отцом и Сергием, сотрудники музея не строили иллюзий, они думали, что его так и оставят на этой должности и что менять не будут. Однако Мединский сообщил, что Халюта снял полномочия с себя, цитата: «С учетом той ситуации, которая сложилась, отец Сергий, как человек совершенно неамбициозный, далекий от честолюбивых притязаний, принял решение, как бы правильно сказать, но это даже нельзя сказать, сложил полномочия, принял решение сделать шаг в сторону, чтобы мы имели возможность предложить губернатору нейтральную третью кандидатуру для обеспечения эффективного переходного периода передачи музея в федеральное подчинение. Этот переход займет несколько месяцев», — сказал Мединский. После этого собравшиеся сотрудники музея-заповедника зааплодировали, ну и поблагодарили его за столь мудрое решение. После Мединского выступил отец Сергий. Он также поблагодарил сотрудников музея-заповедника за совместную работу, потому как храм и музей, они сотрудничают. Сказал, что очень ему и помогли, и в то же время он сделал для себя выводы и решил снять свою кандидатуру и заниматься уже непосредственно своей работой, своими обязанностями. Замість основного предмета – факультатив. Кримські школи знаходять причини, щоб не ставити кримсько-татарську мову і літературу в основну програму навчання. Про це йшлося на засіданні відділу освіти Меджлісу кримсько-татарського народу. Кримсько-татарські громадські працівники, вчителі шкіл, викладачі вузів відзначають, що в цьому винні і батьки, які не знають, як правильно реалізувати право дитини на вивчання рідної мови. Не дивлячись на те, що кримсько-татарське на рівні з російською та українською, мова державна. Навчання на ньому ставиться в залежність від якоїсь межі можливостей нинішньої системи освіти Криму. То не вистачає підручників, то вчителів. Хоча за законом передбачено, що на рідну мову і літературу в якості предмета відводиться до 3 академічних годин на тиждень. Адміністрації шкіл знаходять причини, щоб скоротити години до 1-2 і зробити навчання факультативним. Скарги на такі рішення шкіл вступають до Меджлісу з усіх регіонів Криму. Наше завдання – вивчити проблему, пов'язану зі скороченням годин вивчення кримсько-татарської, а так само ознайомитися із загальним становищем кримсько-татарської мови. Далі ми намагаємося знайти рішення багатьом подібним ситуаціям. Ну і якщо такі проблеми є, ми збираємо всі дані, а далі будемо ставити їх на розгляд до Міністерства освіти Криму. До 1 червня 2015 року в освітніх установах Криму йшов активний процес попереднього формування навчальних планів. Але й до 10 вересня ще не пізно подати заяви на вивчення рідної мови. Як відзначають громадські працівники, багато батьків не знають, як правильно реалізувати право своїх дітей на вивчення мови, як діяти в ситуації, коли адміністрація школи відмовляє їм у реалізації цього права. Для таких батьків Меджліс підготував спеціальні пам'ятки. Ось, посилаючись на російське законодавство, на що ми маємо право. Наприклад, відкрити національний клас або національну школу, або створити національну групу в дитячому садку, або вивчати кримсько-татарську як предмет, а не факультативно.
Громадські діячі обговорили створення національних класів, які повинні відкриватися не тільки в школах, а й у дитячих садках. За словами вчителя 2-ї Кольчугінської школи Абдули Асанова, цій ситуації багато залежить від батьків. Ми вчителі прагнемо, але коли доходить до влади, не ясно. За законом у нас є величезні можливості. Але якщо ми будемо все звалювати на вчителів, у вчителів не так багато можливостей, як у батьків. Члени меджлісу і громадські працівники вирішили створити координаційну групу, яка щомісяця буде виїжджати в райони Криму і вивчати проблеми вивчення рідної мови. Потрібно якось скоординувати роботу цього комітету. Він повинен виїжджати в селища. За допомогою цих комітетів нам буде легше вивчати проблеми. До складу цієї групи увійшли член меджлісу Шевкет Кайбулаєв, вчитель 4-ї Сімферопольської школи Гульнара Февзі, а також прес-секретар меджлісу Лютфія Алієва. Наступне зібрання планують провести перед початком навчального року. Ну а потім на основі скарг і пропозицій провести збори з представниками Міністерства освіти. Минулими вихідними в Криму горів дитячий центр «Артек». Вогонь на околиці міжнародного дитячого центру спалахнув близько 9-ї вечора, повідомляє Головне управління МНС Росії по Криму. За їхніми даними, загорілося сміття, що залишили біля паркану робочі після прибирання території. Площа загоряння склала 70 квадратних метрів. Раніше прес-служби дитячого центру заперечували інформацію про пожежу на території табору, а російська влада Криму спочатку приховувала факт загорання, а тепер каже про менші масштаби. Кримська самооборона вимагає повернути смертну кару в Росію. Про це йдеться в заяві організації з приводу резонансного вбивства в Нижньому Новгороді. Зокрема, представники так званого народного ополчення Криму обурені тим, що держава витрачає на утримання злочинців величезні гроші. Позавчора в Росії були знайдені розчленовані останки 6 дітей і їхньої вагітної матері. Підозрюваного у вбивстві затримали, ним виявився батько дітей і чоловік вбитої жінки. Керченська переправа може припинити роботу на 2 дні. Організація «Морська дирекція», яка курирує роботу Керченської паромної переправи, повідомляє, що з 6 по 8 серпня в районі Керченської протоки прогнозується погіршення погодних умов. Вчора у відомстві повідомляли, що час очікування на Керченській переправі скоротився з 6 до 4 годин. Росія цього року скоротила витрати на фінансування будівництва моста через Керченську протоку з 54,4 до 48,9 мільярдів рублів. Обсяги фінансування будівництва моста на 2017-2019 роки не змінюються. У 2017 році складуть 60 мільярдів, у 2018-му – 48 мільярда рублів, а в 2019 році – 13 мільярдів рублів. Як відомо, в травні поточного року на околиці Керчі начебто почалися роботи з будівництва мосту. Введення моста в експлуатацію і завершення держконтракту заплановані на літо 2019 року. Не дивлячись на заборону спікера російської адміністрації Криму на півострові, встановлюють англомовні вказівники. Зокрема, таблички з написами російської та англійської мовами з'явилися не тільки біля туристичних об'єктів і місцевих пам'яток, але й біля парків та місць відпочинку півострова. Торік у червні голова Російської держради Криму Володимир Константінов вимагав заборонити використання англомовних дорожніх показчиків на території півострова. Він заявив, що англійцям тут робити нічого. З минулого року в Криму йде заміна дорожніх знаків українською мовою. Уважаемый Владимир Андреевич, прошу вас дать команду начать демонтаж старого знака и установки нового. Все, команду даю.
Речовий ринок у Ялті реконструюватимуть через рік. Днями 200 незадоволених підприємців пікетували будівлю російської міської адміністрації, де вимагали відмінити запланований демонтаж їхніх робочих місць. Реконструкція мала розпочатись 1 жовтня нинішнього року і тривати 8,5 місяців. Після тристоронньої зустрічі домовилися розпочати її 31 грудня 2016 року за умови наявності у власника всіх дозвільних документів. Війна, яка як дві краплі схожа на події в Україні. 8 серпня минає 7 років з дня початку російсько-грузинського конфлікту. Тоді через потужні обстріли з боку осетинських сепаратистів та російських військових грузинські війська увійшли до Цхінвалі. Війна тривала 5 днів і забрала кілька сотень життів. В ніч на 8 серпня 2008 року грузинські війська обстріляли столицю Південної Осетії, місто Цхінвалі. Москва тоді заявила, що має захищати мешканців республіки, багато з яких отримали російське громадянство, і ввела в Південну Осетію свої війська. Тоді психолог Шота Кедашвілі, не роздумуючи, пішов захищати свою батьківщину Грузію. Зараз, уже як професійний військовий, у складі грузинського легіону більше року воює в Україні. У нас один враг. Ми це дуже добре осознаємо. От. І де у тебе є можливість, щоб сражатися з врагом, якщо у тебе вистачає мужества, ти йдеш, берєш оружие і воюєш проти врага. Таких, як він, грузинських добровольців на Донбасі кілька сотень. Ми виходили разом з українцями з Тибальцева. І зараз на ротації були в Луганській області. Рік тому у Шота в АТО загинув кращий друг. Родичі та друзі вмовляють його повернутися додому. Проте, він каже, повернеться тільки після перемоги. Мама, яка вже в возрасті, переживає. Я вірю, що ми побідемо. Потому что честное слово всегда побеждает. Потому что правильные люди всегда побеждают. А мы воюем сейчас против зла, да, скажем. Так что я думаю, что победим обязательно. Победа за нами. Офіційно батьківщина Шота, Грузія, наразі підтримує Україну. Грузинський уряд добре знає, що таке північний сусід. У нас 4 сусіди. Азербайджан, Армения, Турция и Россия. С тремя государствами у нас проблем нет. Живем дружно и с Турцией, и с Арменией, и с Азербайджаном. С Россией проблема. 25 лет никак мы не можем, понимаете. То есть страна превратилась, ни себе жить не дает, ни другим. Навіть після 7 років Росія своїх зобов'язань, які досягли після конфлікту, не виконала. В Південній Осетії досі знаходяться російські військові бази. То, що ми проходили, ви зараз проходите, і ми це розуміємо. Конечно, в случае Крима это было новое, я это ноу-хау называю Россией, потому что это зеленый человек, потому что Россия уже после войны в августе в Грузии, она серьезно подготовила случай Украины. Переважна більшість країн світу досі не визнали Південну Осетію та Абхазію суверенними державами. Це зробили лише Росія, Нікарагуа, Венесуела і Науру. Тбілісі розірвав дипломатичні відносини з Москвою і оголосив обидві закавказькі республіки окупованими територіями. Наталка Калінка, Олег Казикін, Заман, АТР. Діти цікавляться у Владимира Путіна, як там справи на Україні. Президент Росії днями відвідав океанаріум на ВДНГ. Найбільший в Європі центр океанографії відкрився вчора у Москві. Під час відвідин центру хлопчик запитав, як там на Україні. Президент відповів – нічого. Як там на Україні? Нічого. Олександр Лукашенко назвав тезіс «Руський мір» дурістю. Вчора президент Білорусі дав інтерв'ю трьом незалежним ЗМІ – Радіо Свобода, Єврорадіо та Тут.бай. Зокрема, Лукашенко відповів на запитання про загрози так званого «руского міра» для Білорусі. Це насторожило наших людей. І неправда, що тут от ми за «руський мір». Я не розумію, що таке «руський мір». Ви тим більше, а наш народ взагалі не розуміє, який «руський мір». Тогда можно сказать о белорусском, украинском каком-то мире, да? Это что, противостояние миров какое-то? Поэтому вот это надуманное
если не сказать больше, глупая какая-то подстава, тезис какой-то. Я не думаю, что он у белорусов нашел какую-то поддержку. Наразі це все. Більше новин дивіться у Заману 19.30. На все добре.